Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо. І наше перше питання про 8-9 травня, День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Як змінилося ставлення українців до цих дат? І по-вашому, як і надалі воно має мінятися? До якого знаменника наше суспільство має прийти? Сьогодні вийшло зранку звернення президента, де він повідомив про те, що подав до Верховної Ради законопроект щодо відзначення 8-го числа саме днем примирення, пам'яті, перемоги. А 9-го числа – це повернення до європейської традиції. Власне, переніс святкування Дня Європи з 20 на 9 число є достойною відповіддю того, яким чином ми повертаємося так би, до європейських традицій відзначення цих пам'ятних дат. 9 травня привласнила фактично собі Росія з усім цим побідоносієм. Тому я думаю, що триматися європейських традицій абсолютно адекватно є відповіддю на виклики і на запитання, які в нас виникали з приводу цих двох днів. Пане міністр, а от якраз говорячи про те, наскільки українці переосмислили дату 9 травня і, можливо, якраз відмінність між Україною та Росією на ментальному рівні, в лютому цього року вийшло опитування КМІС, в якому запитали українців про найпопулярніші свята, найулюбленіші їхні. І на останніх двох позиціях – День перемоги і День праці. 13% і 5% відповідно. На вашу думку, чи означає це, що дійсно українці не сприймали вже 9 травня в тому вигляді, в якому Росія чи радянська ще влада нав'язувала його нам? Я думаю, люди відчували цю фальш, яку вкладали в святкування, що 1 травня, що останніми роками 9 травня, і відповідно реагували на це. Стосовно саме 9 травня, безперечно, вклад українців в перемогу надзвичайно великий. Але хотів би нагадати, що 9 травня почали святкувати далеко не з перших днів 45-го року після війни, а почали святкувати десь 60-70-х роках, коли, так мовити, ті, хто насправді здобував перемогу, помирали. І відповідно, потрібно було закріпити в головах радянських людей значення перемоги саме Радянського Союзу. Нагадаю, що власне Берлін взяли 8-го числа. І потім шарами після цього Росія намагалася зробити все для того, щоб укарбувати в головах людей на пострадянському просторі, в тому числі, що ми можемо повторити оці ці безсмертні полки і все таке інше. Що таке ми можемо повторити, ми вже точно знаємо. А безсмертні полки, якщо в них є бажання їх проводити і надалі, хай проводять усе. Да, безсмертні полки, вони мають ці надії в окремих країнах світу повторити, але українські спільноти скрізь по світу цьому опираються, і також треба відзначити дії наших посольств. Якщо ми говоримо про те, що світ у День пам'яті і примирення теж постійно нагадує, що війна в Україні триває. У Нью-Йорку на фасаді Метрополітен Опера вивісили українські прапори. Також сьогодні у Відні пройде показ і культурний захід із показом фільму «Будинок зі скалок». На вашу думку, чи достатньо таких зусиль наших партнерів, щоб українська тема залишалася надалі в фокусі уваги? Ну, я думаю, що і українські колективи будуть перебудовуватися, є багато акцій, які будуть відбуватися всередині України з огляду на указ, який сьогодні оприлюднено президентом про відсвяткування 9 травня Днем Європи. Якраз можна звернутися до наших колег в медіа для того, щоб можна було провести роз'яснювальну роботу, що таке 9 травня День Європи в світі і чому саме 8 травня є Днем примирення і перемоги. Дякуємо, пане Олександре. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, був з нами на зв'язку.